У зв'язку з погіршенням погодних умов КТП 1628 працює в цілодобовому режимі. З початком опадів у вигляді снігу на дороги міста виведено 14 посипальних автомобілів, які обробляють вулиці міста антиожеледними матеріалами. Якщо опади будуть сильніше, то на вулиці міста буде виведено 38 одиниць техніки зі сніжними отвалами для уборки снігу.